Так, Хюсон, привіт. Продовжуємо The BANISHERS. У мене сьогодні 23 березня, у нас вже 2 рази відключали світло. Так, ну я упоратий і продовжую проходження The BANISHERS, буде 11 частина у нас. Добре, давай. Костюм. Я ж там наперед понаробив, блін. Печалька така мелодія. Ну, гра цікава, гра атмосферна. 11 частина у нас. Продовження The BANISHERS Ghosts of New Eden. Вигнанці. Вони мисливці за приводами. Нечистою, якби, силою, злими духами, типу того. Якось так. Picking up something spectral nearby. Так, тепер нам треба йти. Є речі 5-го і навіть одна 7-го. Нам треба йти ось сюди. А на ближчий кастрик у нас. Получається десь тут. Десь в цих краях. Поселення, що? Peaceful. Так. Like home on a good day. Oh, it's hilly, mate. He felt like playing with the lambs. Blair preferred to feed them. And I was too busy dreaming. And you? Oh, I cooked them for dinner. The lambs, I mean. Oh, the girls were furious. Yes, but they weren't hungry. Так, тепер ми зможемо звідси затепешитися.
Жалко, що все не взяв, вибачте. Тільки окремі. Тільки окремі. Бачите, яка, блін, карта огромна. І це ще далеко не все. Це ще не все. Так, нам сюди треба, ми йдемо сюди, от. На мені. Погнали. А от чекай, я ж стрім не настроїв. Чи настроїв? Настроїв ніби. О, Діма, привіт. Я знову став стрій. Вітаю тебе. Я тебе довго чекав, знову видно роботу. Угу. Нормально. Так що більш-менш. Більш-менш. Так, Діма, привіт. 2 хвилиночки. У мене я чат не бачив. Я чат не бачив, тому що трансляцію настроював і тут у нас. Якось так. Класно, мені це подобається, як з інвентарем вони зробили тут. Прикольно. Угу. Давай. У мене вже 2 рази світло вирубали, блін. Світло вирубали. Я починав трансляцію 2 рази. 1 раз на плойки грав. Виробили у мене світло. І раз я грав уже BANISHERS, почав стрімити, також виробило світло. І зараз я вже 3-й раз запустив стрім. Знову BANISHERS. Тому що йшов включати плойку, щоб мене зараз знову, блін, виробили. Уже на ПК стрімимо поки що. Не знаю, може воно успокоїться вже це світлом. Дуже багато атак зараз. Я завжди, ти знаєш, що я постійно буваю. Угу. Так. Так, 2 хвилинки зараз продовжуємо. То різко чая нальєм. Чайку.
що дівчата чекають. Катушка злетіла за 2 тижні перебування. Какуха. Буває. Так, що мені робити? У мене телефон сідає. Так, добре, щось придумаємо. Поки ще заряд є. Так, погнали. У мене ж чат же на телефоні. А, чекай, треба ж перейти в іншу локацію. Що я зробив? А, ні, я вже перейшов. От нам сюди. Looks derelict. Is he really inside? О, як туди попасти, нахуй? Непонятно. Непонятно. Вікторія читала смачним. Ха. Знайдіть спосіб стати вище. Легко сказати. Знайшов спосіб. Манить і манить. Непогано. Так, продовжуємо підніматися нагору. Так що, Діма, ти вже готуєшся до служби. Коли вже... What hides here in the dark? Щось ховається Come в цій out, темі. come out. Перший символ намалювати символ відьми. Малюнок символу демонолога. Малюнок символу демонолога. Четвертий символ зображення 1 і 3 символу поєднання. Йой. Справа перекласти ритуал малого палінгенезу. Looks like Lamy was trying to translate some sort of ritual. Not any ritual. Це не просто This is the якийсь lesser ритуал. Це palingenesis. ритуал мінорного палінгенезу. I guess no one warned Lamy that grimy reincarnation rituals were not without risk. Да. Мінорний полінгене. А, ти вже на службі? Попросив допомогу сина Хаскіла, який на відміну від свого дурного батька має потенціал.
тому може бути мені дуже корисним. Це цей аріал якийсь, блін. This relay lad seems Рулет, dangerous. здається, небезпечний. His apprentice seems to be following him down the Студент same наслідує path. його приклад. От. Ці негодяї тут темні ритуали проводять, поганці. Незакінчений амулет проти привидів. More ghost wards. Someone was being extra careful. Я не можу більше чекати. Батько може проповідувати чи блукати містом своїми радниками. Але слова не врятують цих людей. У нас є повноваження відповідальність діяти, але не здригатися від страху за свою репутацію. Але мій батько завжди боявся втратити свою репутацію, аж до того, що покинув своє ремесло, залишивши мені вчитися його таємно. Сором. Якщо мій батько не буде діяти, я це зроблю. Це цей малий син того губернатора. He doesn't speak well of his dad. Did he seek power? Was he hoping to step out of his father's shadow? If he did, he went the wrong way about it. Книга малих і великих тверджень Ономакрітоса. So, what are you hiding in here, evil spawn? Glancing at the original writing, Lami's work was poor. No wonder the ritual he spawned for Caleb from those botched words of power went wrong. We need to get to the top Нам floor. потрібно піднятися на Maybe верхній we'll find поверх. something. Там є верхній поверх і там ще є підвал. Я пам'ятаю. Там не тільки є цей поверх. Але як? Ага. Ось воно як. Call of Duty Warzone Caldera. PS5. Там. А, прикольно. This place has been a veritable Aladdin's cave of madness and horror. It's an abandoned mill, Antea. It's no Versailles. Тупничка. Ну, забрався високо. Високо вже. Call of Duty Warzone. Ну, тут Call of Duty непогано. Over here. Look. Амулет Акалари. Ще якийсь амулет знайшли. Завдана Антею шкода збільшиться на 30%. Бо тут щось є. Why did he feel like he needed so much protection? Йой, що це за дрінь? Там не хватає оцієї от штуки, ну. It's just a lift. Why is this Lift. mechanism so complex? More magic mockery. Більше слідів магії. He wished to disguise his presence, or perhaps to distract from it. Чекай, чекай.
Оккульта філософії. That book, again. So these cultists used Сектанти the використовували Agrippa роботу for their Агрипи у свій rituals. ритуал. That sounds bad. How bad? Очень. Very bad. In search of eternal life, they fell into a trap. Вічного життя вони This потребували book. паски, це помилка цій. Now, for their hubris, they served the void. Тепер через свою They гордість вони became a служать sorrow. безодні. Вони стали скорботами? What? Should be useful. О, ручка. Тепер ми зможемо спуститися в той ліфтом вниз. Ой, чую, там якийсь бос зараз буде унизу. The lift should work now. Може ручку забереш, дядь? Ні? Не хочеш? All this is more serious than we thought. Справа серйозніше, ніж ми думали. Мені це не Just while we're подобається. underground. І не тільки The тому, що ми sorrow їдемо won't під землю. welcome us. What around here Що does. з цього буде радісно. О-о. Holy shit. Оце да. Оце да. Це прикольно. Скринічка. Ну, тепер йдемо. Ось. You know, I could get to like it underground. The darkness, the gloom, the cool air. Холодне повітря. Really? No, not really. Not at all. Ugh, wisp-infested weed. Shite. Here we go again. Холера знову почнеться. Тут дуже велика присутність. Щось недоброго. Розлом. Данжик. Прям данжик. Печаль. Focus on the pillars around us. Ого. На стовпах. Careful. It's been stung. Dodge! Ви ж витворяєте.
Потужно. Не понял. Blasted thing's freed at last. Have a bit of this. Watch out! Розпечатка. Sharpen up. When all this is over, I might retire. You'd miss it. You know you would. Over here. Look. Ну тут розлом цей. Розлом. Dead animals, again. Знову мертварини. Different symbols and magic. Seems they were used as bait. Курви. Is this how we got through the Sorrow's vigilance? Off we go then. Ага, вони щось там ці воскрешали цих тварин. I'm right here, you know. I know I make everything look easy, but Not getting through here. Got it. А я ще не можу це відкрити. Значить нам треба йти в цей розлом. Да? So, here we are. they wanted immortality. Їхнє got it. бажання збулося. The trade isn't fair. Обмін не був Guess чесним. that's the point. Now let's go before I change my mind. Безодню. Dark rituals, void breach, general weirdness. Lemmy can't be far. Підземелля. Ghost wards cannot manifest. Амулети проти привидів, блін. Штурпани довбані. Something has them. It's awfully calm. Why is it awfully calm? Страшенно тихо. The walks work well enough. You didn't need to kill so many bots.
demonologists use necromancy. Некромантів. Maybe he thought he'd bring them back when he was done. Демонологи, блін, некроманти довбані, блін, варлоки. Beware. Wards. Опаньки, наші Spectres. друзі. They haven't noticed us. Stay low. Try this on. Що ці, блін, штурпани тут наробили, а? Standing by. О, блін, ти попав. Давай, з розгону. Call on me. Careful now. Try this on for size. Наставляли своїх, блядь, довбаних цих амулетів. An Ariadne's thread leading through the void. Very useful indeed. Very useful right until it falls apart. Then you're stuffed like force meat in a turkey. An Ariadne's thread leading through the void. Very useful indeed. Very useful right until it falls apart. Then you're stuffed like force meat in a turkey. Знайдіть плач Хаскіла. А, це ми маємо Хаскіла? Блін. А тут що? Creepy hideout. Моторошна школа. The governor's spawn likes a bit of drama. О, карта. This is some dark, sideways magic. It's forbidden. I've read it. Це заборона магії. Sometimes I worry about you. I feel like we're not done here. This one's different. Looks like it died diseased.
What Що is це this за thing? червона хрінь? Banisher rule number 4. If it oozes, don't В touch нього it. тече, не торкайся. Another botched experiment? It may be native to the void. Нормальне явище для безодні. Що ж, турпець малий, блін. So, you can see me. Ви сповні Aren't you full сюрпризів, of майстер surprises, Феско. young Master Haskell? You may talk. A banisher ghost. Amazing. How on God's earth did you find me? Never mind that. Thank the Lord you did. Thought I was going to Думав, grow що old тут in here. постарію. Ти ховаєшся в безодні? Ви тут застрягли? Were you stuck in here? In the Arrow. Аралі? Я шукав Originally, I джерело was отруєння. searching for the source of the poisoning. I may have Я overestimated my переоцінив свої talents. навички. Still, an amazing place to be stuck in, no? Tell me, how did you get past the guardian Як ти beneath пройшов the mill? сторожа на мойні? Did you use a decoy? We fought it. Ми билися з ним. Don't change the subject. You fought it. Of course you did. A good thing, too. I was starting to think it was wise to me tricks. Oh, but I have so many questions. This isn't a social call, kid. And we're the ones with the questions. Oh. Oh. Of course. Та-та-та. Калаба Вотсон. We must talk of Caleb Watson. Чому ти Why in показав the йому hell ритуал would you give him воскресіння? a resurrection ritual? Ruth's death hit poor Caleb hard. Він He was був alone, один, so тому I would часто often stop by his заглядав на нього. workshop. We talked. He took a keen interest in my studies and was Він a good цікавився listener. моїм дослідженням. When he learned that she could possibly return, he had one question. How? You saw his grief as an opportunity Восприйняв to його test the смуток, effects of the може, lesser palingenesis. Oh, Ви You теж know знаєте the ритуал ritual too? дивовижно. amazing, isn't it? I've studied it. The actual Правильний ritual. ритуал не спотворений Not the його mangled версія, яку version ви you дали gave Калебу. Yes, and I'm sorry. Шкоди, знайшов це в примірі. I found it in a copy of De Occulte Philosophia by Cornelius Agrippa von Nettesheim. A remarkable book. I've met my fair share of illustrious occultists, and none own an authentic Agrippa. Much is lost in translation or altered in the printing. I doubt your copy is an exception. Of course! The power is in the words, and mine were wrong, so the power went awry. How very fascinating! Ви повинні змінити свою Ваші дослідження піддають вас небезпеці. Are you aware Знаєте, of що what ви would сталося, happen якби if люди people дізналися learnt про of ваші your дослідження? studies? Surely the acquisition of knowledge cannot be a sin. Do you remember Deborah? Пам'ятаєте Дебору? Miss Comenius. Камінськ? Звичайно, Yes, of пам'ятаю. course, I remember. Your father Твій батько tasked us with доручив an нам розслідувати investigation. відділення. One way or Так чи the other, we інакше, must ми return повинні with the повернути mystery нього solved. відповідно. Ah, Здається, я розумію. I think Може, I ви understand щось what про you're це saying. розумієте. I might be in a tiny little bit of danger. Хто ти насправді? You see Ви ghosts. бачите привидів. You stroll the void Ідеш as if через it were your безодню, garden. наче це твій You сад. possess and Ви share знаєте, forbidden rituals. використовуєте заборонені ритуали. Who are you Хто ти really? насправді? I'm Lammy Haskell. Звати Ламі Хаскел. And I am Я a man of багатоосвічена many людина. sciences. Справжній шукач I знань. am in fact a true pursuer. That raises Я more лише questions than викладаю it запитання. answers. What are the pillars of the universe? Which principles underpin existence? As occultists, do we change the world or scratch upon its surface? Each discipline I embrace peels back a new layer of reality. I'm yet at the beginning and see where I already stand. Amazing, no? Хто тебе всього навчив? You did not find the Ви не void випадково bridge beneath the mill зашифровував by безодню. accident. Хтось You вам had допоміг. help. Who taught you? I did my У мене research. була відповідна підготовка. Suddenly, you're a man of few Раптом ти words. став небагатослівним. I'd rather not involve Краще those говорити not про інших present. за їхньою спиною. Discretion, you understand. Your father is Твій батько convinced певний, a що witch відьмак poisoned вивів his well. колодязь. Ваш Caleb ритуал Watson was прокляв cursed by a Ватсона. ritual you gave him. На вашому I'd місці я focus if I were стараюся you. зараз
We must counter the devil with knowledge of his tricks. That, my father always said, is the purest of God's work. Aye. Imagine your father saying that. When I was 10, he gave me my initiation. Demonology, sir, as he would say. He saw me as his heir. Then, of a sudden, the books were forbidden. So I stole them. The very same books he'd forced upon me as a boy. I understand them where he does not. I did no wrong, apart from a little theft. You've studied demonology. Did you do it alone? When my father forbade me to continue, I confess I disobeyed him in secret. Those big books were very boring until they were forbidden. Suddenly I could not get enough of their secret knowledge. Funny, eh? More recently, a good friend of my father showed me that I had only been scratching at the surface. Who was your father's friend? An itinerant Frenchman who often visited New Eden in recent years. He called himself a true pursuer. As a thinker, he was prolific and profound. My father was so proud to be included in his discourse. For him, knowledge is the ladder to greatness, and greatness is the prize. To me, knowledge is itself the prize. From the looks of this place, you're knee-deep in research. What are you doing here exactly? Searching for the origin of the Harrow's plague, of course. And I have a theory on the subject. Of course you do. Go on then. Now, at first, I believed the water poisoned, but my father sealed the well, and yet folk remained sick. They looked for witchcraft, a foolish, uneducated suspicion, yes, but with some truth concealed behind it. You see, the Araloo taints New Eden. Its influence leaches into the Harrows. The evidence is everywhere. By the Araloo, do you mean the void? Neither name does it justice. This place is beyond words. The Araloo, Mr. McCraith, is made of the very fabric of our primordial myths. Isn't it amazing? What? How can you be sure the void has tainted the region? In New Eden, the threshold between our plane and this is thin. Even I, a novice, may reach the frontier and then go beyond. I also believe it happened before. Some years ago, New Eden was hit by another epidemic. Was it the same illness? I believe that first epidemic was caused by the porosity of the frontier between New Eden and the Araloo. Although, where theirs was an affliction of burning flesh, ours is a corruption of mind and spirit. And I believe I have found its source. There is a substance, a strange ooze. You may have noticed it. This, I believe, is the true source of the Harrow's poison. It carries a particular stink, on the scent of which I experience first confusion, then a loss of control over my limbs. Типу лімбо там ще, інший світ. What do you expect to find at the source of the ooze? To find a cure. Слизь просочується в наш The світ. ooze seeps into our world, sickening us. I may be able to stop it. На жаль, я не можу Unfortunately, I дістатися cannot до reach the джерела source. The Araloo is a Арал formidable – страшне place. місце. Підступне. Tricky. A Лабіринт, maze який constantly постійно evolving, changing, reshaping itself. трансформує, The isthmus, наприклад, for цей example. перешийок. I found an oozing crack in the ground. The terrain then remade itself, and I can get to it Я no вже не можу longer. до неї дістатися. Perhaps we might be able to Можливо, ми find a way знайдемо through шлях і and take a заглянемо в look це at that джерело. source. Would you? Справді, That would be було б чудово. splendid. Would you mind taking notes? Чи могли ви робити нотат? Let's go take a closer look at that Давайте ooze then. подивимося. And with that sorrow gone, Коли печаль I can більше не leave. загрожує мені, я можу... do be careful. Будь обережний. My home is your home. If you need anything, help yourself.
The Aralu is not your Арал home, не твій дім, Lammy. Лемі. А ось все одно But thank дякую. Оце так Pardon my поворот. morbid enthusiasm, Mr. Stuarte. Could I ask you a few questions? What do you wish to know? Do you still need to eat? Do you feel hunger? Sorry, it's just you're the first ghost I've met, in person, as it were. I don't eat. Мені не треба їсти. Not in the way you do. Принаймні не так, I як ви feel це робите. Я hunger. відчуваю голод. Again, Але знову not таки in не the так, way як you ви до do. цього ставитеся. Fascinating. Захоплююче. And can Чи you touch можете things, торкатися smell речей? them? Ви Are colours the відчуваєте same as you remember them? кольори, які My senses are відчуття different. інші. Це важко It's описати. difficult Я to можу describe бачити, іноді how. торкатися. У мене I немає can see, sometimes touch. I cannot нюху. smell. Ред Red каже tells мені, me що this це is a blessing. благословення. How do you manifest Як in ви this виглядаєте в plane? цьому літаку? Do you feel bound Ви or are you here by відчуваєте choice? It feels Я відчуваю, ніби тримаюся as за if мотузку I were високо clinging над to a скелею. rope, Навіть якби я хотів high above пустити, the abyss. я Even if I wished to не let go, можу I could not змусити bring себе це myself to do it. зробити. I see. Розумію. What about your banisher Щодо ваших skills? навичок, Can you перебор use them? хлопчик. Do the accoutrements of your craft still work? What is this thing? Banisher rule number 4. If it oozes, don't touch it. Another botched experiment? It may be native to the void. Antea, we should get going. So, the pious governor's Просто unassuming son is our правитель evil нашого Harrow's відьма. witch. I was as earnest as he. Ah, the rank enthusiasm of Нестриманий youth. ентузіазм. It's sickening, really. I don't know that I buy Lammy's hair of the dog theory, but I feel strange, and I suspect the ooze. Only one way to find. Oh, God! I need a wee bit of help here. Якась жужа. Жужа. Well, that was not pleasant. Not pleasant at all. Жужа. Destroy those ghost wards, if you want me back. Так, а де ці кристали? Wards, you're on your own. Амулет. I'm with you once more. Чекай, а куди мені? Блін, потеряшка. We need to look for somewhere to cross. Блін, я така, куди йти? А, блін. Вот так. Get back up.
Look to me. Not bad, not bad. It oozes through the breach, suppurates like a festering wound. How delightful. Let's see what lies on the other side. Давай. Where are we now? Underground, looks like. Wonderful. The ooze affects the incarnate too. Прикольно, прикольно. Who goes there? Is that a ghost? I don't know. But I don't think we're alone. What might you be then? Буття. What was... Oh, shite. Did you just say shite? You? Дуже странна хрень. Свисти. А, ну це як лізун, бля. It's bigger than I thought it'd be. Is that a house from the Harrows? We may be below the well. No wonder they all got sick. Колодязем? Вау. Переключаться нельзя за антенной. Вот сюда. Блин, сюда. Все, вода спорчена. Якась хата провалена. Це да. The cries of the innocent have reached the ears of the Lord Almighty. О, тут ця є. Кастрик. Яка-небудь таки не знаю. Is it just me or... I felt it too. Ящик Пандора. Так, кастрик. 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 I feel something close. Відчуваю поруч. Де? Емі Гібс. This house belonged to a certain Antipas and Clemency Gibbs. Клеменс Гібс. Дуже важлива інфа. Не ж знаходите. Та не ж вимий кастрик. Is that? Yes. Something's here. Де.
Чекай, мені треба оглянути будинок. You're in its sights, Ray. Call on me. Something's nearby. Where is it? Наверху. The Gibbs' land was barren. They were struggling for money. Воду кінці. Що наверху? Та тишу. О, там проклята хрень це є. Вот. Look up. The ooze, oozed through the very stone. Mr. and Mrs. Gibbs, have you read my paper? I read it, aye. And then I washed my hands and prayed for grace. You claim to prove that there is no curse. Well, A witch would say that, wouldn't she? Wherever people gather to live, disease takes hold, and I believe... What are you doing? your evil lies shall be destroyed. We know who you are, and you shall be judged. Witch! They were determined to do for her. She built a case for her rationality, and they tore it apart. Прикольно. Він як джедай, блядь. Юзає цю. Лозохідець. And of all of them, just this one house fell down. Maybe it was personal. Was the Gibbs' house targeted by the ooze? Спеціально напав. Obviously. Look around you. I can help. Mrs. Gibbs, I presume. Блін, тут нагору. Ні-ні-ні-ні-ні, мені не сюди. Wasn't I always?
це просто зріз. Вони ж не сюди. Блін. Там якийсь челік. Another shadow. Кінчить. What do they want? Red, something is keeping me from manifesting. In here? Ah, shite. Missed me? Always. The greedy strive with purpose to bring Beware. to the Wards. household of the Znowu. righteous. Will take Ну замахали своїми амулетами, блін. Take care. The place is warded. Better. You're welcome. Now let's inspect the body. Куда? Still impressive. Expected no less from you. Ready and waiting. Така плюшка. Raging vandals. This can't be good. Can I join in too? Якраз вона і це. Someone didn't want to stay dead. Є, блядь. Хазька банда міста прийшли сюди, втекли з своїх домівок. На стіні біля вхідних дверей з'явилась цвілька, має його зашкідити. Почорніли просочиться між дошками. Урожай були дуже великі. Губернатор Росоп ходив по банду, принесли з собою прокляття. Всюди це чорна речовина. Люди хворі. Clemency Gibbs blamed the epidemic on a witch. Come from New Edentown with the governor. That's not what the woman they accused was saying. The Gibbs were not at home to rational explanations. Оце куди. the greedy shall fall, unless certitudes be swamped and the I need a better angle. Да, от там ще є одна. Перехід. Не можу.
see anywhere that could help. Keep searching here. See anything? Either the water table is full of ooze, or there's another source. Let's search upstream. Чекай. Це все під землею, так. Ask for help if you need it. Нормально затаскано. Over there. Elusive little buggers. Wasn't I always? Away with you! А що це у нас тут? Джерело сили якесь. Suddenly feel invigorated. Вівтар пощинив. It's weird. Well, pleasant. Told you. Прикольно, прикольно. Don't step in that. I mean it. Find a way around then. Wards, think you can fend for yourself? And you will not be judged. Forgive, and you will be forgiven. Those echoes we're hearing, or the shadows speaking. Відлуння чи They always appear near the Завжди ooze. з'являються слід. So do the whispers. But which came first? А де ж ці амулети довбані? Заховані. The whispers say the same things over and over. What kind of entity would be so obsessed? I don't know. I'm drawing a blank. To deliver you from the way of evil, your captives are unleashed upon you.
прикольно. Think you could take on a ghost? Reinforcements! Yet in your powerlessness and in your pride, you thought yourself fit to lay the blame. Та мені туди треба. Водичка. This looks perfectly drinkable. Ідеально для пиття. Famous last words. Why hasn't the poison spread to the groundwater? Perhaps it shifts and shapes, like the void. Well, at the very least, it shifts. Looks like the ooze comes from a distinct source. З іншого джерела. To make you angry. Сничка чи що? Найдіть джерело суду. Так мені воно це треба забрати. Another curse. Скільки у мене цих? Так мені якраз його і не хватає. Мені його і не хватає. Так чекай, як так потрапив? Ну блін. Так, а мені треба туди. От нам треба туди. Те. Ну це ви, блін, придумали. Конечно, конечно. This whole country is rotten to the core. And you're just now reaching this conclusion? If I wanted Oh, your yeah, opinion, I'd give it to you. Perhaps if you gave me the space to have one, then we'd both be better off. Someone came through here, someone real, not just a shadow.
Whoever it was, looks like the ooze got him. What do you think, Antea? You wanted the space to have your own opinion. I'm giving it to you. This must be Antipas Gibbs. Антипа Гибс. Hell of a fall to live through. Now join in any time, Antea. What do you think I'm doing? This is how I killed her fear. This is how. This is God's land. How could we let a witch come to our community? Instructing our children, no less. 'Tis no surprise. New Eden brims over with backsliders. The governor, chief amongst them. Aye, many had to sicken and die for him to act. But the deed is not yet done. We must fight the Lord's good fight and cast the devil out for good. Many want to try the witch, aye, and many want to see her dead. Нормально. Did we miss a few? There's more of them. Reinforcements! Standing by. Ready and waiting. Those things came from the ooze. They're like those oriental shapeshifters we fought in Bremen. Obake liquefy. This is something else. The ooze reacted to our presence. The Gibbs were so angry. Pure entitled bigotry. Maybe they were affected by the ooze. Чистые I mean, фанатики. we've been snapping at each other since we got here. Something's toying with us. I think they made the ooze. I don't think the ooze made them. Понятно. Wait, I'm sure we are missing something. Wasn't he finished looking around? We should search this place more thoroughly. Да блин, там телеп... This is it. This is the source. ГРО. How do we get to it? You have turned your back from love, looked away when first needed. Nelson. Да знайомый, ну блин. We need to stop at some point. Here would be all right. Треба, дядь. Треба відпочити. Досягніть серця пече.
Якийсь апгрейд. Що там в мене є? Ця непогано. Ну, на третього. Давай. Шотландские прикидания вот делать. Ну, ну цей непоганий. Шотландський. Такий по-своєму цікавий. Ну окей, давай. Something tells me this is the condemned well. Do you think you could get that bucket down? Whatever you have sown, you shall reap. Alone, forlorn, misunderstood, so you shall remain. A vivid memory from the dead is somewhere near. Спомин. Оце да. A ghost left a fragment of their past here. The devil still breathes through her mouth. We are cursed, and you are stalling. Clemency, Antipas, please. The woman has been jailed. As per custom, she will face trial and justice will be brought to this community. Coming from a magic user himself. But can you or your demonologist discern it really betray? You insinuate such blasphemy. I'm a man of faith. What God commands of you. Governor, we ask for safety. If we do not get it, there will be consequences. Урим и Тумим. Клиромантия. The governor used Urim and Thummim, and that made his flock suspicious. Divination stones. He must have thrown them down the well when he sealed it. Why now? Hiding the evidence perhaps of his role in the witch trial.
They connected him to the demonology he used to reinforce his authority. That echo proves that things were getting out of hand. For his son's safety and his own, Haskell must have feared the suspicious mob. Ну майже дійшли. Може бос? Таки да. Печальчик. All deserted you. None Oh. Oh, this can't be good. Пір'я. forward the accused. Who are you? Who are you? Confess! Let them speak. If we speak, so you listen? Impudence! Provocation! Read the charges! Red Ruin the Grave, you have blood on your hands and weakness in your heart. Guilty! Swore to vanquish evil. You conspired with witches. Sworn to banish all ghosts. Instead, you embrace one. The charges: cowardice, oath-breaking, deception. The verdict: guilty. The sentence: pain hereafter. Ну ви... несправедливий суд. I am no witch hunter. Never was. Bloody hell. Is that me? That's a cheap trick. What the hell just came out of that shadow? It's working. Keep at it. А ти Япон. Hell's balls. I'm the one who has to fight him. Your strikes are not helping. Let me. Come on, man, get yourself together. I think this one is mine. I forgave myself a long time ago. You can't have this wound. Ще двоє.
to anger, to regret, and exterminate. Ghosts are dangerous, and I've no reason to show mercy. Цю другу взагалі не їсть. Banishers are guilty of poisoning the body politic. You portray yourselves as saviors sent to deliver us. But with your dark arts, the evil only worsens. Your witches. And witches must die. Давай. Antea died to help New Eden, and still we fight this curse. What more do you want from us? The Shadow's got its strength back. Don't let the ooze get back to its shadow. Judgment. The guilty are known. Now justice is ours. Безкатство. Оба, броньку дали. Enough. Can we please get out of here? Печатка Левіафана. Оце топ. Оце топ. Ручка, якою губернатор Гаска підписав вирок про смерть Дебори. Це потужний зв'язаний предмет, просочений сутністю втілення кошмарного суду. Після перемоги над цим могутнім духом Антея автоматично споживає його есенцію, щоб змінити. А, так він приговорив ту Дебору. Чекай. Прикид, в мене прикид тепер є. Крутяцький. Опа! Опа! Ха-ха-ха-ха! Світиться прям. Його можна апгрейд зробити. Амулет. Да, браслет, да. Перемога над ворогом за фізичну шкоду отриману від наступних на 90%. Перемога над ворогом збільшує шкоду, бачите. Ну, не знаю, не знаю. Апофеоз. Левіафан. Ну, оцю от шкоду до рукопашного бою куказ більше на 10 за кожний відомо. І можна апгрейд зробити.
bad. Світиться так. That was awful. Це було жахливо. This trial. It was as if Deborah wanted us to face what she had faced. But all I feel is beaten. I feel powerless. I were always one move behind. Justice miscarried here. Of course. That's it. I know what that was. Such spectre of injustice has a name. The mythical infamy. I've only read about them. They're so rare, most think them a myth. Більшість вважається їх міфом. Haskell's cowardice is to blame. To save his own ass, he condemned a woman he knew to be innocent. And so a terrible ghost was born, and sickness piled on sickness. Haskell has so much to answer for. Вот воно що. От такі от діла. Тепер ми знаємо. Що це за Дебора? І як, відки цей дух взявся? Це дух ганьба із-за того, що вони її несправедливо засудили. Оцей от олень. Так. Губернатор. Губернатор олень. Something's here. Hidden. Щось приховане. Щось приховане. О, Юрієць, привіт. Да, потихоньку проходимо. Потихоньку проходжу. Ah, seems to be stuck. Банішер, водов. Що ти там, як там? Доброї ночі. Блін, у мене час ночі, реально. У мене зараз час ночі. Майже, без 10 часу. Да, Банішерс продовжує. У мене світло виключало. Один раз я на плойки грав. У мене виключили світло. Потім я почав на компі. Where is it? 2 рази виключав. Я вже занепокоївся, реально. Аж. Так як мені туди попасти, блін? Знизу щось не йде воно. Що, Рець, а ти як... Що там, як діла? Ми сьогодні і у бабулі були. День народження сьогодні. Так от що. Give that roadblock a little push. А вот оно що. Ничка. Можем ливать. Ну да, помнишь, было, блин.
рік назад, що там у нас взагалі проблем. Ну, світло це ще не саме страшне. У людей ракети летять. Світло це найменша проблема. Так що просто, знаєш, тут де я живу, що у нас таке казати. Слава Богу. That Там інші down there, it was. інші області рести I саме. was tense. Там I was impatient. проблеми набагато. Me too. Набагато більше. That infamy really got to us. Багато. Years of anger coursed through me. Yet now I can't even remember why. Me neither. This is what an infamy Так, does. ще ганьба робить It's over зараз now. це кінець. We're here. I Я said ще думав something Фаун to hurt цей me. Індарк продовжити. I'm sorry. Я сьогодні стрімив I forgive уже you. цей Horizon. And I hope that you forgive me too. Стрімив Horizon сьогодні трошки. Потім були у бабушки. Потім я ще щось стрімив і в мене світло виключилось, я забув вже. А, Ghost of Tsushima я стрімив. Привид Цусіми і так виключив світло. Потім BANISHERS почав стрімити. Виключив світло, потім я посидів десь до годинки, потім включило світло. І зараз уже ніби не виключало більшість. BANISHERS мені подобається. Так, давай зайдемо в хатку, я апгрейд зроблю. А, не можна тут. Зроблю апгрейд. Чекай, а де цей? А де кастрик? Так от кастрик ще є. Щось тупанув так. Тут є кастрик. Та що вона у мене на компі не дуже добре працює, бля. Не дуже добре, а так-то. А от воно. Ура, може б ти не перейшов. На Xbox би або на плойки воно б взагалі працювало б офігенно. Так, давай зробимо апгрейд. Фіолетовий. Шкода від рукопашки на 10 більше. Рябчаста тканина, броня вишита магічними гліфами. Бабулі? Так що передавати, ми вже вдома. Да, Ірець, дякую. Да які довгі роки життя. Ірець вже і так 70... Ой, скільки, 87, по-моєму. Да, миру, дякую. Да я ж жартую, Юрець. Дякую. Конечно, Юрець, вона все одно не знає моїх всіх друзів. Вона не знає моїх друзів всіх. Вона лише Артура знає і Андрія, по-моєму. Все, більше нікого не знає. В такому возрасті Юрець це нереально знати багато людей, ще й друзів, внуків. Так, бачу Сікорського Діму був. Олегіч. Да, Діма заходив на початку самому. І Олегіч заходив теж там трошки заходив. Да, було. Заходили. Дякую, Рец, все одно дякую. А що ти там вже цей вечеряєш? Ми там були недовго, ми були десь... Ну як недовго, ми десь були з 3-ї десь по 7-му. Десь 7 годин ми прийшли десь додому, десь так.
По Києву, по київському часу я маю на увазі. Бо зараз у мене 1:00 ночі. Без 5:01 у мене. Да, 100 років життя. Ти думаєш, це прикольно жити 100 років? Ой, Юрець, блін. Я вже, блядь, в свої, блядь, 38, блядь, купа, блядь, гемора маю, блядь. Ти собі просто уявляєш, блядь, в 87, в 90, як от моя бабушка жила акуратно. І їда, і, ну, зараз такий час, що це вже дожити до 60, це вже, бля, подвиг, навірно, Юрець, бля. Розумієш мене? Так, 2 хвилинки брейк. Перерва, брейк, чай. Чай.
юрець. Похавав вже сьогодні. Ну я не їв рибу. Просто батя її робив на день народження. Я щось там взагалі нічого не їв толку. Щось не... Щось ми так посиділи. Торт був. Батя торт ще робив. Торт вкусний був, медовий. Медовий торт. Офігенний, да. Голубці там робили, вони пісне робили все. Все пісне було. Такі, типу, картопляні зрази були. А риба, да, риба то прикольно, але я її не їв. Щось там гості більше їли. Так, ну що ж, лайк починок. Зробимо. В Астуху підемо ще. Так, щоб ми в Астуху ще. На годинку би зайшли би ще в Астуху. Давай ще трошки Банішерс, потім в Астуху підемо, напевно. А Алан може завтра вже. Так. One thing above all else, my friends, is... The Lord's promise of salvation from hell pleases them. The Lord's salvation from misery and sin here on earth does not. Батя готує, да. This doesn't look like salvation from misery and sin. Да, у нас там хто постить, то пість, да. У гостей. Це... The wicked pray for deliverance from the fires of hell. Це якась діч. Вони демонологи, окультисти, і одночасно вони тут віруючі. They proclaim their love for their Lord, yet in His name they serve themselves. Their self-regard crumbles in the light of their hateful iniquities. So true. Mr. McCraith, my friend, I'm so glad you agree. Now the wicked man never questions... I have your answers. What? Yes, good. Perhaps we should discuss this privately, if you'll give me just a moment. It's quite the story. You might not wish to hear it. Neither may the good people here. Please, this is not the time. We want to hear the story. Let the Banisher speak. Tell them, Red. Tell them good. Aye. There's a story that starts with a question. A question for you, Governor. And maybe for all the good people of New Eden. If I give you a witch, will you do what you did to Deborah Comenius? Comenius, say you? The school teacher walked with the devil and paid the appropriate price. That's the beginning of the history and also its end. Is it, though? Now, I've learned much about Deborah Comenius and what happened to her. And it tells a very different tale. And what story, pray you, does it tell? Історія людини. І розповідь жінки. Якої жінки, блін? Розповідь жінки. It tells the story of a woman, a teacher, living peaceably among friends, until there came a plague. In fear, the good people went to their governor. The devil walks among us, they said, and you must save us, or we will find someone who will. This governor knew he could not save them. But he could give them a witch. She would confess,
or she would be judged. Deborah Comenius was a witch, Mr. McCraith. She was the devil's tool, and worse, much Вона не worse. була відьмою. Вони вбили невинну цю жінку. Суд не був справедливим. Ви вважаєте себе великим окультистом. The trial was not Суд не fair. був справедливим. You had no proof, У вас не було and you knew it. доказів. І ви це знали. Credible witnesses gave believable testimony, Свідки sir. дали достовірні свідчення. Witnesses like Gibbs, who pressured you into a guilty verdict to avoid being suspected of witchcraft yourself. There was pressure, I'll not deny Тут it. такий суд, But коротше. I did what Не I did слідчі. to protect the colony. It was a difficult time. Він, коротше, засудив жінку на смерть. Несправедливо. І тут появилося оце прокляття в цьому новому Едемі. Із-за цього. Уродився оцей кошмар, дух цей. The picture of yourself that you hold in your mind is that of a great occultist. To repel the devil, Захиститься від the дьявола, wise and мудрий, безстрашний fearless чоловік man must повинен learn the black вчитися spy's tricks. хитрощам заклятого врага. Ви справжній демонолог, ви коли-небудь змислили, що ховається за плащаницею? Have you ever wondered what lies beyond the veil, past the hem, beyond the invisible? Have you ever heard of the Araloo? What gibberish is this? No? Ні, очевидно, Your ваш добрий good друг friend Etienne Etienne Roulet Roulet, did not, it очевидно, не seems, they потрудився knew worthy of his поділитися з secrets. вами цими секретами. Never mind. Ви справжній демонолог. Do you then consider yourself a true demonologist? In order that a war be just, three things are necessary. Firstly, the authority of the sovereign. Secondly, a just cause. Thirdly, a rightful intention. Aye, the Summa Theologiae of St. Thomas Aquinas, a classic quote from which you have conveniently omitted an important detail, to wit, a just cause is required, namely that those who are attacked should be attacked because they deserve it on account of some fault. Ти нахабний боягуз. You're a pompous coward, Ви боїтесь fearful того, of що anyone відхиляється від different, as вашого human as that розуміння is. світу. There must be a man to Має бути judge, людина, яка or there is no судить інших, order. інакше немає A порядку. man to make the Людина, яка judgment виносить and a man to собі enforce it. рішення, забезпечує Of all виконання. people, Саме you know те, this. що повинні знати. I live Я and живу let жити live. іншим. Я буду судити I лише choose мертвих. only for the dead. I choose Я for the суджу living. справ живих. These people are Ці sinners, люди sir, грішники, and must be led back і to the потрібно light. повернути на This is my mandate, шлях світла. my duty. Скотиняка він, блядь. Де це проходить ця дія? Це США. Це часи. Пам'ятаєш фільм Патріот? Це коли була колонізація Америки. Колонізація Америки, коли перед ще громадянською війною в США. Оці от демократи, оце от. Звідки це пішло? Оці от, як вони? Там все північна, південна. Коротше, Англія колонізувала Америку. Це для ці індійці, оце все. І французи колонізували так само, і іспанці. Це Латинська Америка, Португалія. Це ж Бразилія, це колонія Португалії, вірять. І це от ще США до США. Часів колонізації. Це називається Новий Едем. Новий Едем. І це оці от... Це коли ще оці от салімські відьми і так далі. Це ж... Бачиш, як він одягнутий? Це ще 1600 років. Навіть іще раніше. І це з Англії, з Шотландії. Він шотландець, а та його Антея, вона, я не знаю, вона англічанка, по-моєму, а він шотландець. І вони ж прибувають в Новий Едем, тут прокляте все замерзло, прокляття. Ти не бачив, напевно, початок. Це вже у мене 11-й стрім.
Ми вже майже її пройшли. Дуже цікава гра, кстати, офігенна. Я її на ПК граю, а тут вона в мене, ну, не капець добре працює, але грати можна. Я не знаю, чи я буду її перепроходити потім. Дуже тяжко перепроходити ігри, коли у тебе і так не дуже багато часу на проходження ігор. Коли дуже багато ігор взагалі є різних, то і вони ще й досить длінні. То от я вимушений був. Деякі ігри я граю на ПК, які вони є на цих торрентах. А деякі, ну більшість я купляю, ти ж сам розумієш. Більшість ми проходили на Xbox, на плойки проходимо на 5. Ну от BANISHERS, я хотів її купляти, але я останнім часом єлі-єлі дотягую до авансу, до зарплати, щось я вже і плойку виплачую кредит, і беру кредит гроші просто, щоб мені не вистачає, коротше. Що, Юрець, я тобі вже такі делікатні подробиці свого життя розказую. What do you really want, Governor? I wish only to serve. I am the trusted servant of the good people of New Eden. Without me, they're lost. Without them, you would be lost. Yes. Maybe I do need them. Very human of me. But these people undoubtedly need me, Mr. McCrae. And there is no one else. Ти граєшся з магією. Admit it. You toy with magic you don't understand. You, sir, are jealous. I, sir, am tired. I've done my job, fulfilled my contract, I've found the source of the curse. The poison below the well is no more. No thanks to you. Aha! Poison it was then. The weapon of the wicked. To weaken the people's will. What was it? Belladonna, hemlock, foxglove? Betrayal, truth unspoken, secrets and lies, wrongs basically, your wrongs. The wrongs you visited upon Deborah Comenius, the wrongs that led to her death. She died at the hand of the body politic. She died at all our hands. Most of all, she died at her own. She died because she would not submit. 'Twas not my plan to kill her, stupid, stubborn woman. Why did she not confess? I would have granted clemency. I would have shown her mercy. Губернатор Що, ми можемо його вбити, прикинь? Ха-ха-ха. Видно по прикидах, що не наші роки. Ми можемо його, коротше, вбити, засудити. А можемо... Блін, звісно, що я не буду його вбивати, що я взагалі якийсь чорт, блін. Зберегти, звісно, але пусть живе своєю виною, там, якщо він. Вбивати точно не буду. You say your flock forced your hand. The greater good, you say, you indulge their bloodlust. Вийшов блага. I believe you Я did вірю, it. що ти це зробив, але я не вірю у твій мотив. Дай йому репан, блядь. Ви захоплюєтеся полюванням на відьом, своїми ритуалами. You thought you'd be lauded for your humility and skill. Вас похвалять за вашу скромність і вміння, але цього не сталося. But you have neither. Now all around you crumbles. Yet still you state your claim as the rightful protector of the people of New Eden. I the devil worshipper, the source of the evil that has befallen your community. Sorry, son. Вибач, юначе.
You're having a laugh. Ти маєш, може, що цей ідіот, він? My son, a Син witch! відьма? Ви, You мабуть, знущаєтесь над fuckers, sir. нами. Будь ласка, Present надайте proof or докази. retract your ridiculous accusation. Now you need proof. Тепер вам потрібні докази. For years, Роками Лемі вивчав Lammy вашу studied your дорогоцінну precious бібліотеку library, заборонених the forbidden. творів. but he outdid Але his він переріс father. свого батька. He learned. Він справді чогось від них вивчив. It was Від Lammy демонолога, who taught Caleb демонолога Watson the Симона. dark ritual that Семі brought Лемі his навчив beloved Каліба wife Вотсона back from the темному dead. ритуалу, який I was воскресив trying to help. духа. Я намагався допомогти, я нічого поганого не зробив. I did nothing wrong. No, Lord have mercy. For shame. Ганьба. Boy was always Хлопець завжди strange. був дивним. No, Ні, ні. no, Лемі Lammy хороший is a good хлопець. boy. Я не I буду won't це have it. Easy, Governor. Спокійно, обернатор, блядь. Your son's Наміри вашого intentions сина were були sound, справедливими. and his mistakes, grave as they Його were, помилки did not серйозні, poison the а вони well. сприяли отруйні Forgive me for криниці. swearing in the Вибачте meeting мені за house, лайку в but this is домі a зброї, blooming але це farce. проклятий фарс. Motherfucker. Have I ever Я колись failed тебе you? підводив, хіба ми не пережили їх In evil Хіба я times, тебе не have we not захищав? endured? Have I not protected you? Fooled by his Обдурений own власною flesh. дитиною. Як How він не could буде he таким be so сліпим? blind? О, Дебора, оцей дух. Оцей дух злий. Ну, вона ж на початку Have вбиває Антею. The Banisher has lifted the curse. Brighter days are Це зняв here. прокляття. I knew you Я were знав, що ти і trouble. твоя жінка лише You біда. and your Подивіться, lady. що ви зробили. Look what you've done. Пішов нах, блядь. Don't push your Не luck, спокушай Haskell. долю, муділо. I've given Я you a дав shot тобі at шанс на redemption. спокуту. It's Ти more не than був you таким gave Deborah. милосердним до Дебори. Damn you, Будь Banisher. проклятий вбивцю. Пішов нахер, блядь. Paid in Хай вона consideration of a гризе його curse середину. lifted. Юрець дай йому All репу. rights defended now and hereafter. Оплата в обмін на зняття прокляття. Візьміть це. I look Сподіваюсь, більше forward to ніколи не never побачу seeing твою you пику. again. Don't count on it. Я б на це не розраховував. Моя The work's робота not тут ще done. не закінчена, ти курва ти. Це ж все із-за цього мудака, бля. Все із-за цього от губернатора. Це ж він все ділов наробив. Ось I така hate херня, this малят. place. Rest up, then please, let's get out of here. Я ненавижу це місце. Все, вшиваємося звідси. Вшивай. Вшиваємо. А, так нам сюди треба. Прикинь, скільки я вже награв. Дивись. Оце я все був, прикинь. Блін, вона реально длінна. Тут купа сайт-квестів. От нам треба десь сюди треба було. В новий Едем, але не факт. Відпочинок у притул. Давай йдемо. Будемо скоро закругляти. Ну ми зняли прокляття, я знаю. Ну Дебора вон та прийшла, дух той, що вона перетворилась на злого духа. Але що буде далі? Ви дізнаєтеся в наступній серії. Ха-ха. You're angry. Can tell. Зла, я відчуваю. Of course you can. Звичайно відчуваєш. Aren't you А ти не angry? сердишся? I'm more Мені більше огидно. disgusted. This region is Цей doomed. регіон приречений на I know it in знищення. my bones. Відчуваються кістками. There's no shortage Звичайно, of багато suffering страждань. around here. Haskell sorted that when he Хаскел ordered Deborah's переконався в цьому, execution. коли наказав страти I know that Дебору. we're together. Я знаю, що ми разом. It makes І us це робить strong, нас but сильними, але все одно I'm втомилися. still weary. Хтось має бути винен. Не втрачай себе. Та, якщо той губернатор намотив тіло, може треба було його мовчанути. Ні, ну ми не маємо права мовчити. Ну, ми технічно могли це зробити, але це ж нічого не змінить. Це нічого хорошого з цього не буде. Взагалі, я рахую, вбивство це не... Ну, тільки тут є вигнання, є такий варік, що вбити, ну тільки злого духа. От
От якщо вбивати, то цих демонів і зганяти. А людей, то який сенс? Не бачу сенсу. Don't lose yourself. You've done far more than I could ever have asked. I'll do what it takes, and gladly. You need not ask it. The closer we get to my body, to the truth about what happened here, the stronger I feel. My senses rise. It's as if I can taste the silence, smell the scent of wood smoke, feel the warmth of your body, feel Deborah's wrath. I feel it as if it were a part of me. I understand her anger. I feel her rage and can't help but relate to it. But that anger of mine, that fear, I thought when I left home, I'd left them behind. Past is the past. You still get to choose your future. Times like this, old wounds can ache. Seems normal. It's more than that. My past casts a growing shadow upon my heart. So much so that the sister I thought was gone for good seems to be winding her way back to me. Your sister. Ayomi Day, wasn't it? No. As a child, before I left Cuba, I had a friend. I chose to call her my sister. That night, the night I died, I dreamed of her. I dreamed of Calendre. Are you sure it was a dream? Is that why you left the schoolhouse without me? Yes. It must have been a dream. She wasn't there. I mean, how could she have been there? But I heard her voice. I'd swear on it. How could that be? Коротше, в грі української немає. Ну, офіційно її немає в грі, розумієш? От то, що ти зараз бачиш на стрімі, цей переклад, це зробили фанати, коротше. Це українці зробили самі переклад, пацани і дівчата. Це машини, якісь люди самі зробили переклад на Nexus моді. Є такий сайт, Nexus Mod. І от там я цей переклад скачав і запхав в папку. Тут є інструкції, і от ми так. Коли ти граєш на комп'ютері, на ПК, є така можливість, це як бонус такий. От в кого є ПК, там потужний. От на ПК є не всі ігри, але от є ігри, яких можна скачати український переклад. Не всі, але є. Оце от реально, ну, бонус. Тому що, дивись, Alan Wake, там Baldur's Gate, Plague Tale, там, ну, на пальцях порахувати можна ігри, яких є офіційна українська. А це фанати самі зробили такий переклад. Ну, мрії можуть здаватися дуже реальними. Dreams can be vivid. Can be difficult to separate them from reality. I was awake, Red. What did you hear her say? I don't know. I don't remember. I think she said we were family. Never to be divided. She's after my job. She can't have it. I'm your family now. Nothing's tearing us apart. Death has already torn us apart. I hate this is where we are. I hate that I'll have to say goodbye. But for now, I'll do everything in my power to catch you. This is how we win. Thank you for being the kindest soul I've ever met. Thank you for being the bravest. О, нова сківуха. Вау, нова сківуха появилася. Беззупинна атака. Ого! Хвилястий вибух. Очікувальне ставлення. На краю. Відплата. Попадання ворога прикладом рушниці збільшує шкоду від наступного дня. Яблучко, удар гвинтівки по сухій місця повертається 15 очок.
Шкода червоного збільшиться на 20, а леотивна шкода збільшиться на 10. Так, щоб взяти, давай цей відкриваємо візьмемо. Яблучко. Ага. Це нова гілка скілів відкрилась. Оце перша гілка, коли починаєш грати. Потім стрибок. Потім вибух, друга і зараз от четверта. Пастка. Непогано. Прикольно, насправді прикольна ігруля. Класно. Ну вона досить довга. Досить довга. Ну, можливо, колись, якщо буде скідуха, я б її на плойку 5 взяв. На PlayStation 5. Колись там через рік чи через півроку. Може, якщо буде скидка, я її на плойку потім візьму. Якщо буде у мене можливість, звісно. Вона на ПК у мене, ну як, ти сам бачиш, що вона грати якби можна, але воно далеко від ідеалу. Опа. Ceridian? What do you mean, Ceridian? Диви. Ceridian, what's wrong? Що сталося з Ceridian? I don't think she can Я hear думаю, us. що він нас We need to чує. go back to Треба the повертатись swamps. на болото. На You болото. understand that? But it's a bird. It's Ceridian, Це by way of Ceridian, the який invisible, використовує план speaking through the невловимості, щоб crow. говорити через ворону. It doesn't work both Шкода, ways. що це не Imagine працює having в a обох conversation напрямках. with someone far away. Прикинь, Юрєс, ти би цей повідомлення передав би з Португалії через ворону. Юрєс, привіт! Така ворона прилітає в... Юрєс, привіт з Португалії. Так. Треба цей. Фу, блін, аж пересрав. Загрузка пішла. Ого, куди це мене затепешило, блін? Can you feel it? Can you I have feel goosebumps. it? The veil is tearing at the seam. Can you feel it? If I bruise the bud so the spectres inside show themselves, you could shoot them. Once freed, the ivy should quickly wither. А, тепер Антея може захопити кор. Ага. Тепер у мене появилося повідомлення через... Ух ти! Вау, бро! Actually gardening tip. Прикинь! У мене нова скілуха появилася. Отут можна за неї грати, бачиш? Можна за неї грати. Тут за неї є скіли. Дуже крута гра. Реально, студія Don't Not розраби. Дуже класно вони зробили гру. Реально, ну. Мене просто тупо банально часу не вистачає. Там дивись, Alone in the Dark вийшла, оцей Banishers, потім Ластуха, Horizon. Що там ще? Робокоп я хотів проходити. Бля, я тупо, коротше, фізично не встигаю. Бо тому що я на роботі і, блін, ну ти розумієш, не, да? Про що я маю на увазі? Something's here. Hidden. Плюс. We can get to that ivy from the other side.
Не можу вийти. Ну, гра реально цікава. Класно зроблена. Дуже класно. Мені прям реально зашло. Ceridian's power wanes. Прикольно вона дуже. Вона чимось на God of War з місцями схожа. На God of War. Деякі механіки на God of War схожі. На Бога. Ну, Бог війни, блін, це понятно, що це Бог війни. Я маю на увазі, що деякі механіки запозичені в Бога війни. Деякі. Так. Ну, звичайно, що це не боженька війни, Але... Nobody's home. I can feel it. Я рахую, що вони гарно. Тут у нас була відьма. Who there? Where could they be? Також відьма, також дім відьми. Так як Фрея у нас. Фрея відьма у нас в Бога війни. Я ще пам'ятаю, що є це. Бог війни. Чекай, а ти першу частину бачив Бога війни? Ви ж не кажи, що не бачив. Не бачив? Ти бачив Рагнарок, як я проходив. God of War Рагнарьок. А першу частину ти не бачив, правда? Ти першу частину не бачив. Де мені її шукати? Де мені відьму шукати? Хепона мать, а? Рилі? А, то це в цій локації взагалі. Зніми це, кажу, блін. Тут ще сайдів до хрена. Доповнюючи кось. Не, реально офігенна груля, мені дуже подобається. God of War 1 це початок. Так, в тебе купа початих груль. І немає на все часу. Ну... Я стараюсь, батя. Батя, я стараюсь. Ну, дивись, BANISHERS ми вже майже закінчили. Це 11-й вже стрім. По Last of Us у мене вже, Юрець, 11 стрімів було. Також. Last of Us. 11 стрімів у мене вже по Last of Us було. По останніх з нас. Ми вже половину майже пройшли. Оту оновлену версію ремастеред. Дивись, Horizon Forbidden West на PlayStation 5 я пройшов основний сюжет. Це я в другий раз пройшов її. Ти навіть не помітив, напевно. Я пройшов її. Я зараз проходжу доповнення Палаючі береги. Burning Shores називається. От сьогодні я стрімив перед тим, як іти до бабушки. Це Палаючі береги називається. Доповнення. От будемо проходити також. Alone in the Dark, вона недавно вийшла, ця гра. Alone in the Dark. Я зробив тільки один стрімчак по ній. Потім, ну, зараз там ще вийшло 2 гри нові. Dragon's Dogma 2 вийшла нова гра. І Ronin. Rise of the Ronin. І вони також по 2200 гривень коштують. 2300 навіть вона коштує. Тому, блін, це, по-перше, нереально купити все. А по-друге, ще треба мати час це все проходити, Юрець, розумієш?
Я ні фізично, ні матеріально, ну, If I bruise the bud so the spectres inside show themselves, you could shoot them. Once freed, the ivy should quickly wither. У мене вже і так завалено, реально є купа ігор, які треба проходити на каналі. От BANISHERS допроходимо, Melon's Dark допроходимо. Тому я ну ніяк не можу, блін. Навіть би хотів би ніяк не виходить. Ну, я би, якщо чесно, я би Роніна того би пограв. Ронін, отой. Rise of Ronin. Він непоганий, але не за 2300. Щось, по-моєму, це перебор для неї. Але вся суть в тому, що на Sony PlayStation всі ігри коштують по $70. На плойки, юрець, ігри практично всі $70 коштують. Не понял юмора. Да, японський родовий. Що, здіваєшся? А де ще один? Ага, ось він де. Так як мені так попасти бистро, швидко, щоб це треба встигнути все. Farewell, weed. Так, ніби я встиг. А, тут ще один кастик є, так? Секундочку. Реально. Ця гра цікава, реально, вона реально і цікаво грати. Класно зроблено. Вона, знаєш, ну, зірок, як кажуть, не хапає, але вона принаймні, їй принаймні цікаво грати. А це, от коли, знаєш, We shouldn't leave without talking to the witch. Ми маємо поговорити з відьмою. Так а де відьма, мать твою? Так її немає вдома, бля. Відьма, прийди, де ти є, бля? Де вона? Так її немає, блядь. Її немає вдома. Вона пішла в колос, блядь, в депот. В магаз пішла, блядь, за чебуреками. Так. Де вона? А отут ще якась срань. Crows. They flock to that great tree up there. Бачу. Тут. Picked and culled. Є, мабуть. Оцю от заразу треба знешкоджувати. Заразу треба знешкоджувати і воно... Там якийсь бонус є, зараз спробуємо. Треба вже потихоньку скоро закруглятися.
Як воно так задубішало, цікаво. Дуже цікаво. Як ця вода стала такою. І де відьма, мать її? Може вона пішла гриби збирати? Нахера что залез вообще? Вот оно как. Эй. Да ты шо? Десять балів духовної енергії, мадуфак. Це потужно. І знову вернувся я назад. Да, але я все одно не можу понять, де відьма. А ось воно, блін. Це трізда, поки я знайшов. The Banishers are here. Оце шукачка, це помощниця відьми. Already? Вот відьма. How unfortunate. Сірідіан. You called us. Вона дуже довго стрімила і прилипла к дереву. I thought I had more time. In the end, it runs out for all of us. Диви, яка красавиця просто. Красотка. Красотка, блондинка. As I depart this old carcass, I leave no burning heart behind. І не залишай після себе неспокійного серця. Motherfucker. Go or stay. To prevail, you must first set your heart at peace. When at last you face the nightmare, you must both be clear on what you want. You must. What do you mean? It is not for me to give you answers, only to prepare you for what awaits. Then we can all go to sleep. Seeker doesn't hate you, Rory. She's just not used to being trusted. Protect her. For me. Опа-на. Це що за, блядь, цей пірати Карибського моря, блядь. You're too late, old mosshead, as ever. Стара голова. Що за хрен згорів? Що за муділо? Що це за полтергейст? Time for Я прощаю peace. тобі, старий. I forgive you, old man. Ага. Так, погнали. Ауль Сауль. Воу, дядько. Потужний, да?
bastard! You'll handle this. Take on, soldiers at charge. Де ти, курва? I'll get you it. I'll get you. А ззаді казав, вони гарно підходять, дядь. Try this on for size. Давай, камон. I'll handle this. The enemy resists. Flank him. You shall listen to your elders, child. Standing by. Давай пиздюлей. Нитка Андріан. Чё, прикольно. І що ми, ця відьма так біля дерева, так і буде там? Old Mosshead is no more. He'll never drink from your skull now, will he? Another ancient promise broken. Щось у неї якась своя угода була, блін, з цими. What about me? How do I live now? You're all I ever had, and all I'll ever have. Ой, Can I set the world on fire now? I just want to see it burn. A pity. Farewell, then. Це вона є, типу, наставниця. Наставниця. Ця відьма. А це чувішка, це помічниця. Помічниця. Та ти що? Оце да. Потужно. Така енергетика сильна, аж бачиш, нічого. Йой. Вау. Це ще не кінець, походу. А оце вже майже. She took me in when my father... Кульмінація. When no one Вона else прийняла мене, коли wanted мій me. батько, коли мене ніхто не хотів. She taught me Вона to навчила stand мене up жити. straight. Гарна була, хороша відьма була. Така як друїд. Leave her be. Залиш її в спокою, принаймні зараз. Каже, ага. Все, йдемо до цього. У нас аж 2 шмотки нам дали. Так. А тут є місце сирочки.
Це і є місце сили, але... I'm tired of all this death. Want to talk about it? I will do. Чекай, тут десь є... Відпочиньте в притулку на острові, каже. А де це? Ага. Блін, далеченько. Далеченько там. Дало кільце ще якесь. Час відновлення меншиться на 30, але шкода оперітів зменшиться на 25. Що за... Що воно мені дає? Ну добре, давай. А що ще є? До мене круче. Шкода, яку задають Red збільшується на 50%, поки всі навики ці перезаряджаються. Ох. Дійдемо до тої штуки. Де ти острів? Тут ми і зупинимося. На сьогодні. What will become of Seiko now? She'll try to make sense of her pain. Or perhaps she'll sit with it a while. If she has regrets, she must tame them. Grief knows no rule book. I remember Aoife's wake. Friends and neighbours came from miles around. We stood and watched over for a day and a night. There was food and drink, song and dance. We honoured and rejoiced in the life she'd led, short as it was. We did not have a wake when my father died. Nor my mother, nor Blair or Anik. But we were running from our enemies and barely had time to bury them. It was as if their deaths hadn't happened. Так, що у нас тут? What if your family can never properly say goodbye? They'll never see your grave. Mourning customs are social rituals. My family knows how I feel about these things. We know better. As long as my body is free of the nightmare, that is all that matters. Єдине, що має значення, звільнити моє тіло від кошмару. Aye. Так You'll у be нас all все right. так і буде. А What якщо about до me? мене, What about що me зі мною, коли when you are небезпечно truly gone? буде? Хто я без тебе? Who am I without you? Ніколи не хотів знати never wanted відповідь to на know. це питання. When I woke in that Я cave, прокинувся в тій печері, я felt відчув, like I'd що lost втратив everything. все.
I feel like I lost everything. I'm still here. For now. And I'm so afraid when you won't be anymore. I'm afraid too. Afraid to leave you behind. Afraid to journey on. I had such plans. We'd live such wonders together. Just... I wanted more time. So did I. But we are together now. One last great adventure. Aye. There's something. I miss the warmth of your skin so much. And I yours. Are we sure about what we're doing? Are you sure this is what you want? We made an agreement. Are you having second thoughts? I don't know. Maybe. Ceridian's death has changed things for you. Aye. Розпач шукача згорушував мене навіть більше, ніж я очікував. Я знаю, що міг би тебе повернути. І я хочу цього. Він може її воскресити, коротше. Ну тут є така кінцівка, що можна воскрешити її. А от треба вбивати, типу, цих. Коротше, там є одна умова. Прикинь. Смотри, тут можна її воскресити, а можна... Ну, вознести її треба. Хз, чесно, вообще. Да ну, вона, я думаю, вона померла вже, що вже воскрешати. Ред кінець допомогти духу Антеї мирно покинути цей світ, коли вони дістануться її тіло з дому зборів нового Едему. А тут, бачиш, воскресіння. Воскресне. Ну ми вже з нею договорилися, що вона вже вмерла і вона має вознестись. До цього, до раю, там чи куди. Якось типу того, що, ну, напевно. Напевно. Ми можемо захотіти піддатися спокусі. Ми не повинні піддаватися цьому. We must not succumb. Banishers Ми залишимося завойовниками, вигнанцями. Банішерс. Banishers. Приборкуєш до самого кінця. Aye, Mother. To the end. Приборкувач. Оцей Банішерс. Нова анімація появилась. Spared by the Banishers, but his undoing complete. Mr. Fairfax Haskell must live with his sins. Their governor rode the pendulum from pinnacle to pit. The shaken faithful must turn once again to the Lord. This new quest for purity may end like the last, in injustice and misery. But to whom will they listen? Can they be stopped before it's too late?
новому Едемі є нові привіди. Так, давай апгрейд. Так, фіолетка. Прикольно. Печатка Левіафан. Тут стільки грейдів зброї. Це... Фрагменти фірми. Тут, щоб, блін, зробити апгрейд, тут стільки, щоб кожний зробити апгрейд, треба до хіра мати цих ресурсів. Ну що ж, ідіть до форту Ієріхон. Так, що, будемо зберігатися, закруглятися? Де цей форт? А, вот он. І тут ні одного кастрика нема поблизу. Взагалі. Траур і жаль. Ідіть до форту Ієріхон. А ми зараз тут. Давайте пешимося і вже наступний раз підемо туди. Телепортейшн. Класно, класно. Молодці ці розраби Don't Not. Ніби з Канади вони. Монреаль. Молодці, що казати. Так, тут ми і закінчимо. На сьогодні. Це ми знімаємо. І наступний раз от уже підемо туди. Треба засейвитися. Зберегти. Нова. Перезапишу ще. Траур та жаль квест. Прикольно. Все, Юрець, дякую, що був. Олегіч, Сікорський. Всім до зустрічі, доброї ночі, смачного і всього найкращого. Зараз я хочу ще Last of Us на годинку, але я вже би йшов би, чесно кажучи, відпочивати. У мене вже 2 часа ночі. 2 година ночі. Але хочу реально продовжити Last of Us, якщо чесно. Дуже хочу, але я вже, пішов би вже віддихати, якщо чесно. Не знаю, що робити. В будь-якому випадку, Юрець, якщо зможеш, приходи завтра. Ти знаєш, що я дуже багато... Не забуваємо класти колокольчик, дзвіночок і писати коментарі. Заходьте. Завтра продовжимо Horizon.
Я буду старатися дуже сильно Horizon продовжити. Burning Shores доповнення. І будемо продовжувати Last of Us. Останній з нас оновлена версія Remastered. Завтра будемо продовжувати. Та також планується Alone in the Dark. Також планується. Ну і ця гра, що ми сьогодні, ми її закінчуємо потрошки. BANISHERS. Все, всім пока-пока-пока. Всіх гараздів.